Привет. Меня слышно? Короче, блин, пока надо ждать, пока зайду. Пока я настраивал, не выкинула. 17-й в очереди. Там сколько? 18 человек ждет. Придется подождать. А напишите, слышно меня или нет? Так, сейчас. Так. Ждем пока. Так, я уже 9-й в очереди. Сейчас дождемся. Что там Ромашка рассказывает? Что она сказала? Дай.
Що? Папа, Не кричиш, так? давай. Я. Когда я. Когда ты мне стечко что-то собьешь, Угу. потом либо слушаешь эту песню по Макароне Макароне. У Юни что по Макароне. Тоді треба остров Чайок, там можна було застроїтися, нам треба гелікоптер захватити. То заходить остров Чайок, да? Я думаю, треба припаси на острів Чайок завести, поставити радіовишку і це. І наступна точка піде зразу автоматом. Де гелікоптер трофеїть, пацан. Ну, Може, щас, Ватикан забрати? секунду справи, почекай. Хлопці, резнувся з пістолетом, блядь, де брать оружие? Ще один врастак, ви всі такі. Привіт. Так ні, я тут перший раз на цій карті, блядь, просто. Тобі треба вбити, затрофеїть, либо на ресурсах знайти. Добудь в бою, добудь в бою. Ні, ну Добудь просто бою інтересно, оружие. дружності, конечно. Так всім інтересно, там ж пишете, коли ви заходили в описанні, що де Да, фракція я в бачу, меншинстві, ну от, ми зайшли поїбатися, головоломку, там виявляється, Прикольно. Ми просто А де любимо, Тереза? коли нас жорстко. Ти? да, ми любимо просто, щоб нас, блядь, тако шльопали, як сучок. Кидать нельзя. Пістолет, шляпа повна, ті, що ти знав. Та я це в житті тобі скажу, не лучше. Бачу, руками Друже, а де ти реснився? Хоч би радий, я б його розігнав, це проблема. Заєбісь. Вони просто педики мінірують, все, що, блядь, я вже 2 рази на мінах подорвався. Ви, пацани, на машинах обережно. Хуйово, що рейси не можна грузити в рюкзак, да? Було б нормально. Нагрузив рейсі, прибіг, взяв собі автомата. Дай їм ідею. Бачите, пацаны, надо даже миномет можно взять еще. Ствол, радиатка миномета есть, ну вот. Потом что есть? Стишка для миномета. А, ну, это миномет можно взять. Плюс можно переносные взять утес, здесь на дороге построить. Но надо лейтенант. Нам треба всю вимогти, щоб потім одного вбити. Кращому випадку. Я ж добив у нього, залутав Я не знаю, я только что с 3 патронов типа захуярил, я аж охуел это видел. Так еще нельзя переодеваться в чужого, тебе снимают ранг, если убили. Турки. Звідки хуяриться? В смысле, не можна в чужого переодітися?
Можешь переодеться, если ты убьешь его в чужой одежде, он тебе снимает трап. Мне сняло, только что пишет, нельзя убивать в одежде другой фракции. Це значить забагато на себе накинув. Треба було хоча б корточку свою лишити. Масхалат и там его одежда. Матхалат можна. Їздить. А в чому прикол вообще цієї фракції? Типа бомжиком бігати? Що ти тим і другим? Ти партизан. Перший день цього обновлення. Що ти хочеш? Перший день. Ще дома нічого не довели. Диверсійна діяльність. За партизанов. Шукайте припаси, шукайте склони. Машини є, це можна припаси возити. Так. Є, до речі, тачка з припасами повно загружена, можу привезти, тільки не розумію, куди везти її. Відкрий карту, на карті буде біля кружечки один схрон є на церкві, але там така жорстка пизлка, що ти не довезеш їх. Так, хлопці, а де ви є? Нашел зброю. Мене чути? Ладно, я до тебе біжу. Бать наших дохнуть. Так, привіт всім, мене чути. Чути. Де ви є, куди бігти? Ми скрізь, а ти біжи куди хочеш. Я зрозумів. Я вже кулемет нарішав. Я хотів раз здохнути. Та я теж успів здохнути. На схрона добіг. Взяв кулемет. Так. Машин мало, можна взяти машини зараз, поїхати рейсів навозити прям куриварнику біля нас, де можна оружие брати. Блядь, мене вбили, на. До вас... У вас есть бумажки с координатами, где стоят схроны и палатки. В палатке, если завести ресы, там можно в них резаться, а не в рандомном месте. Но при условии, что там будут припасы. А, це список покупок, так? Мы одну такую палатку нашли, завезли припасы, пару раз резнулись, и она закончилась. В теории, если там поставить везде по Уралу с припасами и закидывать их стабильно, как резаешься, то можно нормально жить, а не бегать с пистолетом по кустам. Но я что-то не соображаю, можна возят підпалити припасы. машину, пацани. Так, це я їх можна побив, бо машину я... спалити. Руслан, це я тільки що їх за СПГ дав, і я двох коням відразу. Урал згорить, а машина легкова. Ну, вона була просто підбита, типу постріляю, вона вже загорілась відразу. Да, да. Надо міняти Так. позицію, бо нас тут... Нарішав Це не машину, міняє, їду за міняє. припасами. Так, значить, на мені їбать, радійка. Радейки бесполезны. Ой, тут припасів немає. Кум КК, бегу тобі. Привіт. Не чути? Нормально у тебя волына. Погнали за мною, покажу, де взяти. Кум, пішли зі мною, покажу, де взяти волину. О, Віктор Хац, почекай мене. Прийом, мене слышно?
самом деле, на третьем лице кто Волга выглядит. Ні, злізь, я не туди сів. Перелізь. Чортов снайпер взяв мене стёл. А моды будут нормально сделаны или типа будут забили? В следующем году. А, ну заебись, это круто, мне не нравится. Я тащусь от этой хуйни. Я вже навіть прилучився до того на квадрат. Вилазь. О, бери. красота. Да. Одівай на себе рюкзак і бери щось там. Папа, смотри, что мама мне купила. Музычка затупикає. Що ти вооружився? А ну поповнюється чи що? Чи ні? Уже не живий. Єбать, і закинуло так далеко, піздець. Там, щоб снайперку мав, там би стики накрошив би тих петухів. Причому, що то кацапи були, Що, пішли? Чи поїхали? а не америкон. А куди пішли? Тут той, щоб міномета Куди ще пішли? взяв. Я просто не знаю, куди йти, так що. Як говорити поряд? Те. Та ні, нам треба центральну А, точку, отак, коротше, да? хто зробити, щоб можна Ти було не спати в чув, одній да, точці. Але туди ресурси треба натягати якось. Що, їдемо, ні? Куди-небудь? Ти мене чуєш, да? Зараз. Мы можем точки Що, захватывать? Стой, а карти, де По карта ідеї, моя? тут должны. Мені кажется, Ні, не можемо. Мені кажется, ми не можемо. В чем смысл нашего существования? Да, це з Робити нашої западлянку усім. А, ну охуенно, блядь. Мастурбировать, короче, себе.
Що, погнали туди, кум, на цей На зелений. точку червону идем. Да, давай. Я не знаю, какой раз фигура и вам портить. Еще понемногу добавить там какой-нибудь автомат. Нам треба на північний причал привезти ресурси і там, походу, розбудуватися. Ну, у нас на першій точці оцей острів чають, там ніхуя немає, там треба якось сюди добратися і построїть ретранслятор і цю движуху. А я зараз попробую взяти тачку, приїхати туди на причал і там попробую щось зробити. Друже, ти машину заберу. Американською. Хочу попробувати перевірити, чи вийде мене з чайкою той. Ну, поїхали, перевіримо. Якщо вийде бази робити, буде нормально. А сейчас я подивлюсь повіше на карті. Він дохлий був. Так, а що ми не можемо їхню базу? Шкек, ты тоже докачался там до лейтенанта и выше? Партизаны, на связь. Есть кто-то Да нет, лейтенант и это выше? реально, это реально. Нахуй, лейтенант. Я ще даже кабрала не... У тебя открыты эти дроны и, скажи мне, и мины, и РПГшки, и вся хуйня. Сука, це не воїни, це бомжі бігають. Ну да. Там казали, спорядження буде гірше, ніж у інших, но не їбаний ПМ. Ну, согласен. Та ні, все є. Я он і печенега взяв. А, де взяв? Ти стріляй свої! Есть лопата, есть лопата. Блядь, ну хто ти стріляє? Лопата есть? Та дивитесь схрони. В схронах є зброя. А, Тобто це туди припаси
Та й все є, я туди, ми вдвоєм там залуталися. Красавчики. Як він виглядає, той склад? У тебя в карте кармане кружок. лежит бумажка с этими, с координатами. А уже даже флажок поставлен на карте. Я вже повідмічав всі ці, ну, приблизно. Брати. Але я не знаю, як вони виглядають. Там она Да четко стреляй. разрисована, так что найдете. Шаг всегда есть. Єбать, яку машин перевернути. А тут, щоб одну машину перевернути, треба 18 чоловік. Да-да. Ой. Десь да, тут лут есть. Десь да. Руслан, диви. Треба ремонтний грузовик, щоб перевернути водійночу. Якщо немає ремонтного грузовика, то треба... А скільки людей, скільки буде писатися? Де ще є лут? Біжи, Там немає автомата, ніхуя немає. Там ще третій є. На сигнальном холме просто дохерища. Америкус. Ні одного автомата немає, в чому прикол? Скажите, пожалуйста, АПМ нахуй надо, если ты с ним нихуя сделать? Ну що ти можеш? Ну это как? Пару вообще впритык в лоб? Я впритик, блядь, 4 в голову дав і ніхто здох, блядь, ну але це впритул, блядь. Я только что доволен, чувак. Поміняй назад, бо ти буде, типу, бачиш, що ти чужий. Да, в мене такий пістолет, немає ніякого автомату. Є магазини дає? А, скинув все, що є. Друже, тут автомат лежить ще, я його проїбав, біжи до мене, біжи до мене. Є магазини, ось цього лежить біля мене. Магазини там, де я стояв, там магазини я до його викинув, поняв? Зараз повернемося, ти покажу, де магазин. Автомат лежить через таб. А, тебе є автомат чи ти? А, ти взяв? А там, де я стояв, через таб шукай магазини. Давайте попробуємо толкнуть машину ось цією машинкою, з цим їбаним УАЗик, і загрузити нормальні ресурси і поїхати десь нормально щось смутить. Руслан, давай. я біжу до вас. Давай, мы сейчас тут два Урала, сейчас попробуем Урала вытолкать. Сейчас будем мутить.
І може я до вас через скільки смол? Єбать, ніхуя. Піздець вони зробили. За 18 чоловік, короче, мужики, давайте всі сюди, Урал переворачувати будемо. Сюди це куди? Сюди це куди? Убив. Бачиш зелений флаг біля аеропорту. Там таких 3 квадрата зелених. От туди треба. Ах. Біля аеропорту. Ай, в голову ты убиваешь легально. Це скільки? Метр, 2? Нет, ну я стреляю матерью с 10. Я стріляв з метру 5 ні разу не попав. І зараз просто. А я скажу, что режим надо распробовать. В церкві захожу, акуратно свої. Привіт. Здорово. Шарик отзывы.
через двері пробуйте. Наводишся на двері і сісти пасажир. Так, ну я сів. Там ще одне хочу. Через бокові попробуй сісти. Там є ще вниз. Що там, є лиш кнопка відчинити? Від першого лица тільки, так? 2 рази Z. Йдемо на Орел? Да, пішли кудись. Що ми тут припаси можемо забрати чи що? Ні, взагалі нам точку треба захопити, просто у нас дуже мало, я зараз радійку попробую поставити. Пацки, як радійку встановити? А запастанців вроді не можна встановлювати. Ну, це не точно. А може треба, щоб ти був рядом у нас? Рахуйте. Ну, похуй, пішли на вистріли. Чи ж можемо припаси забрати тут? Та нахуй не надо.
Где он впереди? Ты ёбаный. Як установити радійку? Це папа і доця? Так? Точно.
что там грузовик? Берем и съебываемся или что? А ну ты! Ой, спасибо. Який план? А мужики, бачите, возмущаються, що ми кустові криси. Та хай попробують пограють, сука, за нашу фракцію. І, сука, розумні, блядь, кустові криси. А вони що, блядь, їблан? Вони з пушками совсем, ну от, а нам що, блядь, з пістолетом? Да идут нахуй. Нас називають кустовими крисами, типи. Да, типи, які самі сидять в кустах. У масхалатах з емками. Да. І ми з пістолетами бігаємо, баранимо цих типів, баранів, ну от убиваємо, забираємо їхнє оружие, баранимо їх, і вони ще возмущаються в нашу сторону. Прикольно. Та долбоёбы, забей. Я не знаю, чи тут по умолчанию стоять міни. Возле кожного блокпоста, мужики, де дорога перегорожена, получається, по сторонам цих блокпостів міни стоять. Я вже 4 рази подарувався на цій хуйні. На машині? Так, на машині. Я разочок тут. Мені ще їздити до тебе. Якщо я не помиляюсь, я зараз дивлюсь на тіпа, який під землю падає. Землю падає жорстко. І в чому прикол, коли подривається на міні, воно тобі вважає як самоубійство і знімає тебе звання. Ну, прикольно. А, може я був на наші підерській міни. машині. Ваші міни? Мины наши имеется в виду по лору, типа партизаны тут их поставили, понял? Они текстурно заспавненные. Я був на підерській машині. Мы на своей машине тоже заехали, она тоже разъебала. И стрелять пробовали по ней, она тоже разъебала. Угу. Блять, я в 3 км в час с дерева въебался, умер, блядь. Ага. Ні, ну щоб зробили, щоб ми теж могли точки захватувати, там строїть щось, було б нормально, а так що хулі ми просто бігаємо. Нам надо від сигнального і далі йти. А ми його не схватили. Что? А, ты что, гонишь или? Я бачу, біля аеропорта машина заїхала, не знаю, камери чи совет. Америкоси по базу схватив.
А я один коммунистов не вижу тут. Є комуністи, ми більше всіх ми комуністів б'ємо, чим америкос. Блять, я Просто не ты знаю, тут открываешь одни и бачишь. американцы ездят, блядь. Америкосов 46, москалів 28 і нас 20 піками. Получается, америкосами найбільше. Так москали более имбовые, у них там АК, блядь, он в точку живет, блядь. Схрон ніхто не бачив. Пиздите. Зло. О, я пушечку за трофею, нормально. Да, це, блядь, М-ка вообще шляп. А нам, по суті, похуй кого їбать, там, типу, якщо там даже їх 28, а там 40, це вже, получається, такі 70 лишніх типів проти нас грають. Ой, наших положив хтось. Троїх, так? Блін, щоб звання хоча б якийсь лейтенанта набити, ну це ж нереально його набити. Треба було поставити мінометку і херачити по самим активним точкам. Ебать, я уже заебался восстанавливаться непонятно в каких чигирях. Но зато на ванильной карте ФЭП стопорная. А, пиздец. Чилим, ну нахуй вы такой. А в них є якась там тяжела техніка, якісь БМП, щось таке? Ловка есть. А тут ж нема такої хуйні, що радіє, якщо ти спамишся і появляєшся на точці, і вони їдуть зі смейна, і ми їм нормальні нерви доробимо. Да и шо, нормально нервы делали, выносим строй, хотя бы калаш был бы замес пистолета. Находиться и ждать их, когда они будут проезжать. Машину прийняв. Стріляв би. Це два підера. Та почекай.
Та вони є, просто шифруються, сидять як миші. Там, дивіться, обережно, хтось переодівся в нашу одежу. Той, що мене вбив. А я кажу, нікнейм не висвічується. От, так що якщо не висвічується, зразу стріляйте. Чи це ти стріляв? Я бы мистера Пенниса тоже выгнал. Типу, скоро темніти буде. Да, сейчас ночь придет, а как мы будем, короче, наблюдать без этих ночного видения? Чего еще раз будем? Сейчас будет темно, без ночного видения, как мы будем разглядывать? Фильтры NVIDIA? Я думал, что это Сейчас будет битва на ощупь.
так, спасибо, что смотрели. Ай! All right, I went over the rule. Do your business. Switch on. Switch on. Get your mind back on the job. It's a terrible round, that is. Come on. Let him back in. Let's do it. Один. Ну, что, он сдастся? Нет. 1, 2, 3, 4, 5. Can you continue?
Look at me! Come on, you're better than that. Done all your work all the way through camp. Get this boxing back together. You've been coasting this fight, and now you're gonna let him get back in. Let's go. What are you doing? What are you doing? Get your legs back. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. Are you okay? Fine. Listen, you've switched off. What are you doing? And back. I need you to focus on what you're doing. You don't want to lose. Let's fight.
Все. I've won many things I've done, but this one here, this one takes the cake. I've won many things I've done, but this one here, this one takes the cake. Мама, а что нету, что смотреть? А? А, ты имеешь в виду за этого? Fighting under the candlelight. Welcome to Cambria. He is Rocky Marci. Что ты его второй или третий раз смотришь? This bout, so much hype. Marciano with one of the best right hands in boxing history. If he catches you flush, it's good night. The straight right just misses. How about that time counter shot? These two fighters are made for one another. What a pleasure to be in this unique environment. Every seat has been taken for tonight's match. This is not just hype. We are in for something special tonight. What an arena, what an atmosphere, what a build-up. Show us something, Rocky. And apparently no rest for the weary. Thought about taking a breath, but instead, they're in there throwing bombs again. What recovery skills they are. What a shot it was. Completely gone. I thought there's no way he's going to finish this round. But look at that. Look at the movement. Look at the speed. Back on it. Like it never happened. Halfway through the round, I'm not sure who's winning it. Skill for skill. Tap for tap. Just like a match made in heaven. A lot of effort being exerted here. Might want to think of holding on here for a minute. Are we witnessing one of the all-time greats go down? This round's still up for grabs with just 10 seconds to go. Rocky Marciano in trouble, do you believe this? Well, he is glad to have heard that bell. Wow, it was like two different leagues. Come on, you've let him back in the fight. You're much better than this guy. You're much better. He's not in your league. А? Here we go, round two. Who's going to land the first big shot? Сейчас, подожди. It's Rocky Marciano who hits a counterpunch. This fighter expending a lot of energy in this round. When you're fighting a swarmer and you know their goal is to bury their head right in your chest, the uppercut would probably come in handy. You've got to be fit to fight a fighter like this because they will stay in your face. They will throw punches at you. Whoa! Oh, do you believe this? Rocky Marciano is down! Everything looks better in slow motion. Let's take another look. I've got to see that again. А, написать сейчас, подожди, тогда добью этого. Тикать и какать, Роблокс, ты чё? Что за такое? А что, разве такое можно?
So this was an unexpected turn of events. What happens next? That is a show of character. When you're put down, your ego's hurt, your chin's hurt, your body's hurting, and you've got to get up, suck it up, and think, right, I'm back in the game again. It's so hard for a fighter. Halfway through the round, and I think we all know who's winning here. The corners must be so happy. Down to a T. Hold on, gotta cut you off here, Johnny. Are we about to witness history? The great Rocky Marciano in serious trouble. So we enter the final 10 seconds here in a pretty dominant display. What a huge momentum swing that's going to be. On to the third. His eyes look pretty clear here, Johnny. How do you think he's going to do after being knocked down in the last round? That knockdown we just saw was a heavy knockdown. I'd be very surprised if he'll come out fresh as a daisy. That's not going to happen. He's got to hustle now. He's got to bluff them. Failing to score with that right hook. Marciano fighting to survive. He's never been knocked out. And it appears they weathered the storm. How? I'm not sure. Green Days now needs to steady the pace. Get the pace back to normal. Не знаю. Halfway through the round, and I don't know who's got the advantage. Great stuff. Perfectly matched. Skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I gotta respect you. I gotta stop you here, Johnny, as we pick up the heat. Rocky Marciano covering up, trying to buy some time to get out of trouble. Very competitive round with 10 seconds left. Well, this is the time that the trainer needs to come in and say something special. This fighter needs to turn. Back at it in round 4. Well, they got battered last round. How do they turn their fortunes around? That was a tough last round. Now you've got to make sure he doesn't put it on you, and that's what he's going to try and do. So tie him up, hold him, lean on him. Don't get drawn into a fight. Not yet. Not until your senses have come back. That counter shot lands. Lucky that hook didn't score. He's in there with a Hall of Famer, a legend. I've seen some fighters with a granite chin. You can hit them with a sledgehammer, they are not going to move. But then I've seen some mad punchers with a chin like a crisp. As soon as you touch them, they're gone. And this is the danger spot. For those who thought this would be a mismatch, you are sorely wrong. They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night. Whoa, hold on a second, Johnny. Show us something, Rocky. Oh, do you believe this? Rocky Marciano is down! And he dropped him. The perfect sniper shot. Let's watch it again one more time. 1, 2, 3.
Clearly his opponent was too much for him and he's thrown in the towel. Well, the corner has thrown in the towel, and that will do it. The fighter not happy, but those are the rules. Just wanna find and run away. Away from this place, away from mistakes. Promises made to myself to pursue my happiness. I want to fly away. Live my life in my own way. Give me a new day. Let's go. You've switched off completely. Нашла другую еще.
better than that. You're switching off, and you're starting to make mistakes. There you go. One, two, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Come to me. Ого, це деньги йдуть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out. Yeah, the hate, the grind, the sweat, the blood, the time, my motivation. I work too hard, too long, and not be in the conversation. My team been up, way up, ain't nothing less than domination. I got the game and say what I can key in combination. Keep the goal in hindsight, don't focus on what's hindsight. Sleeping on me, tell them night, night, it's my time in a bright light. Don't ever band, no mind, and keep it pushing, don't ever give up a sound. They gon' let me when you shining, but they wanna talk about you when you down. Motivation, all the hating that they doing, motivation. Staying winning, nothing less, ain't no consolation. Used to tell me that I couldn't, that's my motivation. Yeah, my motivation, motivation. All this money on my It's time for the talking to stop, and it's the Terrence. One of the hottest. We waited a long time, and now we've got this fight. This is some of the best action I've seen in any round, anywhere this year. Nice counter shot. That's another scoring shot. You want to know what it feels like to have Terrence Crawford hit you below the belt? Well, just ask Amir Khan. That's what happened the first time they fought, as Khan had to retire. The last time I felt a little shortchanged, we finished a little too early. I hope this one goes a bit further than expected. Oh, it's all bunched in the first 6 rounds. Nice counter.
Well done with that counter shot. Big shots from both these fighters. Got to be careful, though. Skill for skill, tap for tap. She's like a match made in heaven. Stamina is off the charts. That uppercut just missed. Nice counter punch right up the middle. Beautiful counter punch. You'd like to see more jabs. Tried to score with the uppercut. And he scores with the counter. Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one. Let's talk about Khan in that last round. Here we go for round two. That round was complete domination. Let's see if we can shake things up here in this round. Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. He threw a punch and just got countered. You can really feel the buzz in the air tonight. So much hype here in this arena. Every time they drop their guard, they get caught. Has to be careful for that receipt. It's always coming. The straight right just misses. Good counter punch. Pretty close fight here in this round. Perfectly matched. Skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I've got to respect both of them. More than happy. Which one of these athletes is going to be the first to get rocked? Caution is being thrown to the wind. That hook doesn't score. You know the scorecards are going to be all over the place in this one. Talk about Khan in that last round. Pretty dominant round there. Let's see how they respond here in the next round. Dominance without a doubt. Here we go in round three. Who's going to land the first big shot? Last round, complete domination. Let's see what we have in store for us here. Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. Counter punches have to hurt. That counter shot lands. The straight right just misses. Tried to score with a jab. Figure out the combination to this sink. They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night tonight for the judges. Which one of these athletes is going to say, I can't take it anymore? Right when you think the pace will slow down, it picks up.
tell who's stronger and who's faster. Catch and shoot. A very competitive round with 10 seconds left. Let's talk about Khan in that last round. That was almost... Here we go to the fourth round. Coming off that great round, let's see if they can build on momentum here. Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. And he wasn't ready for that counter punch. The straight right just misses. Throws the jab and doesn't score. You know, with lightweights, these guys are going to be lightning quick. That power might be the do or die. That power might be the equalizer. Both of these fighters have had their moments. Skill for skill, tap for tap. She's like a match made in heaven. Might want to think of holding on here for a minute. Straight right just misses. Nice slip to avoid the jab. This round's still up for grabs with just 10 seconds to go. Let's talk about Khan in that last round. Well, we know they've got the advantage so far, but how does this match get turned around? You can't leave it up to lose the match. There's the bell to start round 5. Well, Johnny, can he keep the momentum going after that last huge round for him? Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. Every time he throws a punch, a receipt is coming right back. They call it the chin. How strong is your chin? Do you have a glass chin? These are things that can affect the fight. Because you've got a good chin doesn't mean you've got leather skin. It means you can still get caught. So you've got to go for those point areas over the eyebrow, the cheekbone. You just got to try and cut them, skim them, go for speed. Todd, you know what? Sometimes when I've done in the ring with fights like that and you punch them, you just want to run. You want that spaceship to come and lift you out of there because you think, what the hell am I going to do now? Halfway through the round, and it's pretty much even Steven. Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I've got to respect both of them more than happy. A perfect counter shot. That uppercut can't get through. A lot of effort being exerted here. That left hook just missed. Very close round with 10 seconds to go. Let's talk about Khan in that last round. Back on the job. There's the bell for round 6. After a really strong round, let's see if they can finish the job. Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. Nice counter shot. There's a counter shot. What do you think of this fight so far, Johnny? What a gift. What a gift it is to have a chin where you know you can walk through anything and everything. When you let those shots go and it's just bouncing up and they're walking you down, it's so demoralizing. It absolutely breaks your heart. What else can you do? Good counter punching. Neither fighter willing to slow down. Punch, counter punch. Good punch. You can see the heavy breathing, but that's not slowing him down. Is off the charts. This round could go either way. 10 seconds to go. Let's talk about Khan in that last round. I'm worried about these two fighters gassing out as this fight goes on. There's a lot on the line here. This fight's not over yet. You got. Here comes round 7. How much do they have left in the tank after that last round? An amazing pace and tempo set in the last round. Can you keep this up? Me personally, I don't think that's possible. And if they can, their training, their conditioning would have been ridiculous, like they're in the army. But these guys, if they can keep up this pace, we are in for a great night. Seen all the famous boxing movies, the training scenes, the gym work. That's what it all boils down to. Who's going to have more endurance? Midway through the fight, if you are tired, this can be the loneliest place in the world. If you cheated, now we're going to find out. The perfect counter lands. They exchange punches. What heart, what desire, but at what cost? We're at the halfway point of this round, and both of these fighters have had their moments. Still could go either way. They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night tonight for the judges. The only fear you have with this fighter is, has he punched himself out? Punch scores. Is he going to punch himself out, though? Every time they throw... Very close round with 10 seconds to go. Let's talk about Khan in that last round. Stamina. Big deep breath. And they're back at it again here in round 8. Let's see how much recovery they saw there in the last minute. Exerted a lot of energy in the fight so far. Now they're shattered. This is what you call championship rounds. If you have done the work, slept right, ate right, prepped right, I'm expecting you to get through this. If not, if you cheated, the ring can be the loneliest place in the world. Well, just a couple rounds left, Johnny. What's your assessment so far? What can they change? Can they slow the pace down? Can they hope to knock them out early? What can they do? They've got to concentrate and relax. Because you know what you can do in the gym, you can do it in the fight. They've got to relax.
Is he going to punch himself out, though? Some nice exchanges from both men in this round. Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I got to respect both of them. More than happy. Gotta let your hands go a little bit. It's okay to be aggressive now. Not a lot of punch output. Thought there might be more action here. This fighter expending a lot of energy in this round. Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one. Well, it's go back to the drawing board time, a unanimous decision. Доця, давай уже спадки.